Трохи менше 2 тижнів залишається до старту традиційного для Чернігова ярмарку під назвою «Що може жінка?». Цей захід проводиться в нашому місті вже 18 років поспіль. Він викликає величезну зацікавленість як в учасників, так і відвідувачів. І його метою є промоція саме жіночого бізнесу і можливостей для жінок, для їх самореалізації у підприємництві і в бізнесі. Протягом 3 днів з 5 по 7 березня в обласному молодіжному центрі на Чернігівців та гостей міста чекатиме ціла маса цікавих заходів, розрахованих в першу чергу на жінок. Але за статтю, звісно, нікого не дискримінуватимуть. На ярмарку можна буде навчитися чомусь новому на майстер-класах, послухати поради жінок-підприємців, а також взяти участь у фотосесії. Зареєструвались у нас сьогодні більше 60 вже учасників, але це тільки так сказати, поверх айсбергу, а ще планують сьогодні-завтра зареєструватися, і ми будемо видавати каталог. Половина на сьогодні зареєстрованих – це майстрині, котрі започатковують і проявляють свої творчі здібності в будь-яких аспектах творчості. Це і письменниці, і майстрині, котрі працюють руками з різноманітними матеріалами, малюють, випікають, навчають різним видам проявам творчості жіночої. Офіційне відкриття ярмарку відбудеться у четвер, 5 березня об 11 годині ранку.